голосування. Ганні Костенко з Тернополя 90 років. Жінка з числа тих, хто отримав сьогодні авто, розповідає, на легківку чекала довгих 5 років. Я інвалід війни першої групи, всю війну прожила. Пожизнений інвалід. Ну, 5 років назад я поставив маму на чергу, ну, дійшла. Буду возити маму. Вже другий автомобіль отримав від держави Петро Мазурик, мешканець села Токи під Волочиського району. Чоловік-інвалід другої групи чорнобилець. На новий автомобіль чекав 12 років. Я, то в мене вже друга машина. Їдну дали, тому 21 рік, і Запорожця. Пройшов срок, я знов став, тобо, і чекаємо ще 12 років. 12 років на машину? Так, після Запорожця то я 12 років. Але Запорожець працює зараз? Ні, я здав в Череметів на металолом. На Тернопільщині зареєстровано 54 тисячі інвалідів, розповідає заступник голови облдержадміністрації. На нові автівки чекають майже 1400 мешканців області. Саме оформлення автомобіля триває 3 тижні, тобто як тільки автомобілі надходять у Тернопільську область, згідно можливостей держави, тут, як говориться, часових затрат практично немає, автомобілі видаються відразу. Автомобілі українського виробництва – це ті, які надходять безкоштовно або по певних пільгах. Є ще у нас автомобілі, які надходять як гуманітарна допомога. Цього року таких автомобілів надійшло 7. Цього року нагороджені мали право обирати колір автівок.